Могутню цивілізацію, істот, яку ви бачите перед собою, охоплює вас простір свідомості та квантових світів своєю безмежною силою. Начебто планета або місце, яке не вкладається в людський розум, охоплюючи до тремтіння своєю атмосферою. Тетрабінатум. Вид цих соціальних створінь вже давно володіє більшою частиною цього надзвичайного місця. Вони розпочали свою жорстоку операцію по захопленню інших народів. Їхня багатотисячна армія робочих прораховує слабкі місця та найкоротші шляхи для нападу. Ланігроли стають жертвами на шляху вбивчих тетрабінату. Вони вже давно захопили велику частину їх території. Де вони вирішують ще укріпити свої володіння для подальшого розвитку подій. Вони накопичують свої сили та обувають всіх підряд для приготування вишуканих страв для своїх рабів та личинок. Інший вид теж не залишається осторонь, розвивається і швидкими темпами. Щоб відтворити гідну оборону багатотисячного існування свого історичного народу. Поки один вид знайшов соковиту личинку на чужій території та розпочинає доставку до свого гнізда, Ласілус, Нікір помітили чужий слід та переслідують крадія личинки. Тим часом він швидко зливається з простором та зникає разом з личинкою. Напруга зростає, дві імперії розвиваються. Їх розділяє тільки одна крихітна стіна із глини та дерева. Час мине, проте тисячі трупів ще не були реалізовані між ними. Але одного ранку істоти, які провалилися з паралельного світу, приземлилися на територію цих народів. Та порвали всі порядки та закони. Народи Ласіус Нігроли почали оточувати невідомий об'єкт. Та нападати на загадкових, уже напівмертвих сотворінь. Небезпека уже близько, тому потрібно ховати свої яйця в надійне місце. Кожного дня мурахи знищують по 15-20 штук тараканів під моїм ліжком. Розвиваються та народжують тисячі яєць кожен день, виводять крилатих мурах та літають по моїй кімнаті та готуються до майбутнього зіткнення двох імперій – Тетрамуріум Бікарінатум проти Ласіус Нігір. На даному етапі дві колонії на одному рівні розвитку. Проте я думаю, що Тетрамуріум Бікарінатум виграють цю війну, так як вони мають від 20 до 50 маток. Ви могли помітити, що колонія Мурміка Рубра уже немає. Їх всіх вночі вирізали Тетрамуріуми Бікарінатуми. Але поки що із сусідніми Ласіусами вони живуть у відносному мирі. І не нападають один на одного. Нагадую, щоб підтримати наш об'єкт, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть коментар. Якщо ж ви хочете внести свій слід у цей могутній проект, відправити нам свою колонію або інші декорації, звертайтеся до Telegram в описі. Плани на цю неймовірну загадкову кімнату в моєму будинку ще досить грандіозні. В майбутньому буде стояти великий акваріум з рідкісними рибками. А всередині в акваріумі буде підводний формікарій. Гніздо для мурах, якого ви ще ніколи в житті не бачили. А ще найближчим часом я розмалюю всі свої стіни портретом різних мурах, які жорстоко вбивають людей. Ну і на задньому фоні будуть літаючі мурашники.